а всіх вас. Запрошую новими очима через нові горизонти будувати нове майбутнє. Слава Ісусу Христу! Про Мойсея Фішбейна пишуть світові енциклопедії. В Україні його нагороджено орденом князя Ярослава Мудрого 5 ступеня, орденом святого рівноапостольного князя Володимира Великого 3 ступеня та орденом за інтелектуальну відвагу. Грамота нагороди імені блаженного священномученика Омеляна Ковча пану Мойсею Фішбейну. Складаємо шану вашому талантові, вашій багатолітній творчій праці, вашій життєвій настанові чинити згідно з Господніми заповітами та власним сумлінням. Нехай милостивий Господь щедро віддячить вам множеством своїх благодатей. Дано в Києві при Патріаршому соборі Воскресіння Христового 23 червня 2011 року Божого Блаженніший Святослав, Верховний Архієпископ Києво-Галицький. Слово запрошується лауреат відзнаки блаженного священномученика Омеляна Ковча, поет Мойсей Фішбейн. Ваше блаженство, ваші преосвященства, всечесні отці, високодостойні рабини, ваші високоповажності, пані і панове, друзі. Відзнака, що її я отримую, освячена ім'ям морального світоча, українського греко-католицького священика Омеляна Ковча. Моїх братів і сестер, нацистські нелюди, вбивали тільки за те, що вони народилися євреями. Рятуючи моїх братів і сестер, рятуючи євреїв, отець Омелян Ковч прийняв муки і віддав власне життя. Він має бути згадуваний у єврейських молитвах. Єгізі хроба рух, хай буде благословенна його пам'ять. Я схиляю голову перед тими праведниками, перед тими українцями, які, ризикуючи власним життям, рятували моїх братів і сестер, рятували євреїв. Я схиляю голову перед пам'яттю великого українця, митрополита Андрея Шептицького, який переховував у себе євреїв. Він має бути згадуваний у єврейських молитвах. Єгізі хроба рух, хай буде благословенна його пам'ять. Я схиляю голову перед пам'яттю українських греко-католицьких черниць, які переховували українських дітей. Вони мають бути згадувані у єврейських молитвах. Я схиляю голову перед сотнями українських родин, які рятували
єврейські душі. Вони мають бути згадувані у єврейських молитвах. За діяння праведників нехай огорне Україну ласка Господня. І вічно тектимуть води Йордана і Дніпра. І вічно яскрітимуть Єрусалим і Київ. Кен єгі рацон. Амен. Нехай буде воля Його. Амінь. І вже уста судомою звело. І прийняла душа неопалима. Розпечені горби Єрусалима і Києва обпалене зело. О, крапинко, промінчику, чоло, перлинко, доле, о, напівнезрима, мого буття недоторканна рима, солодке і розвогнене жало, благослови. Хай лишаться мені юга понад скорботною стіною і понад рікою схили весняні. Благослови, хай лишаться зі мною, допоки йти дорогою земною, допоки є ще